Олена Альшанова. Як свідчить її декларація, працює у міністерстві з 2015 року. Можливо, і раніше вона там була. 5 листопада Тимофій Милованов, міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства, надав наказ про зміну структури апарату. Альшанова стала директоркою департаменту аграрної політики. Згідно органіграми, цей департамент знаходиться у зоні відповідальності заступника міністра Тараса Висоцького. Раніше ми вже розповідали про його позицію, що у державні підприємства можна призначати корупціонерів, бо до весни вони не зможуть нічого вкрасти. До того моменту, коли пройдуть 4 етапи, на сьогоднішній день вже в цих підприємствах фігуранти уголовних дій, в тому числі по корупції, розворовуванню цих же підприємств. Хто назначає цих виконуючих? Тому що у нас ще більше кількість цих підприємств. Перше, треба розуміти, що вся зацікавленість була історично в цих землях під виробництво. Ці всі етапи пройти до весняно-польових робіт. Зараз там пусті поля. І до нового етапу можливого заробітку там вони мають бути реалізовані, громада отримає податки, люди отримують свої землі, де можливо приватизовано. То зараз там жодного зацікавленості, корупції немає, бо ми входимо вже. Бо вже врожай зібрали. Да. Тому ми запитали у Альшанової, як вона ставиться, що її керівники Висоцький та міністр Милованов призначають до державних підприємств хабарників. Та що вона буде робити, коли отримає інформацію про злочинні дії Висоцького та Милованова. Комментируйте вот ситуацию, что сейчас массово исполняющих обязанности назначают госпредприятия, в частности. Я не я понимаю, но все равно встречи не передбачаю такие комментарии, тому... Ну, при чем тут встречи? Я вам задаю вопрос как представителю министерства. Ваша позиция какова, что назначают исполняющих фигурантом уголовных дел, коррупционеров? Справа в том, что я представляю сегодня тут департамент аграрної політики. До функції департаменту аграрної політики ті питання, які ви задаєте, не відносяться. Ну, ви курируєте госпредприятия, в которых є земля, землю обрати? Ні. Тоже це здійснюється координація іншим департаментом, який займається державним майном, тому я не можу коментувати. Ну, в результаті ліквідації цих всіх підприємств, вони ж перейдуть під ваш департамент? Ні. Ну, земля, да? Ні. Вони не, землі не переходять під департаменти, тому я прошу вас, ну, щоб они... ви були коректні, да, хотят питання не за адресою, тому я не можу це коментувати, тому що це а не мої... А у вас є своя позиція? Ви ж давно працюєте в міністерстві? Ну, перепрошую, ви зараз маніпулюєте. Почему? Ну, тому що... Так, да, дякую, да, да, дякую. Я збережу зразу ваш контакт і напишу вам свій. Ну, в чому маніпуляція? Ви сотрудник міністерства, у вас є міністри, є замістителі, ви начальник департаменту. Ні, перепрошую, але тут я можу коментувати лише те, що стосується сфери діяльності департаменту. Подождите, ви, якщо побачите якесь преступлення корупційного міністерства, ви що будете? Це вже інше запитання. Ну, ну ви що, маніпулюєте. Ні, звісно, я задаю вопрос. Да. Ну, причому тут не маніпулюєте? Ну, ви можете сказати? Ви услышали, например, інформацію, що хтось з міністерства займається корупцією. Ваші дії які? Почему вы выходите? Можно, можно контакт просто сесть такой? Микроорганизмом. Слушай, контакт таки можно? Я бачу, да, что вы поспешаете. Да. Дайте я сейчас вопрос задам. Так я только контакт сбезну. Так, а вы напишите заявление, допустим, на АБУ, если вы узнаете про это. Будет от вас заявление, что вот и вы знаете, что заместитель министра или министр занимается коррупционными деяниями. Вы напишите заявление? То есть вы будете смотреть, как берут взятки, да, и выказывают бездеяльность. А бездеяльность у нас – это тоже коррупция, правильно? Вот так будете себя вести. Вы, наверное... У меня есть четкая посадовая инструкция, відповідно до якої я здійснюю діяльність як державний службовець. І є інша сфера, як громадянина України. Ну, як громадянина України. То я про свої дії як громадянина України не зобов'язана сьогодні і зараз інформувати вас. Тому це моя позиція, як я вчинятиму, і я вчиню так, тобто, як я вважатиму. Тобто вас устраює, що зараз міністр Милованов, заместитель Висоцький, нанімає бандитів, корупціонерів?
я вам ще для того, щоб так стверджувати, необхідно там мати факти. Виходять кожен день репортажі. Уже 20 директорів назначено, вони всі фігуранти уголовного діла. Я вам ще раз повторю, я не можу коментувати цю тему, тому що це не є сферою моєї діяльності. Я вам цю інформацію сообщу. Це ж не в тому прес-конференції. Я перепрошую, дайте мені, будь ласка, мене зацікавило. Як бачимо, в міністерстві Мінекономрозвитку вже встановлена система кругової поруки. Бо начальник департаменту, а це висока посада, відмовляється сказати на камеру, хто буде звертатися до правоохоронних органів у разі корупційних дій Висоцького та Милованова. Хоча законодавство України зобов'язує чиновників повідомляти про злочини у відомстві, в якому вони працюють.